Поняття «поверхнева перевірка» досить нове для українського законодавства. Воно виникло та було закріплено статтею 34 Закону України про національну поліцію тільки у 2015 році. Не всі громадяни знають про існування і правила застосування цього превентивного заходу, а тому і виникає багато питань і плутанини серед людей. Що собою являє поверхнева перевірка? Це зовнішній огляд особи або транспортного засобу чи речі, який полягає в собі шлях огляд цієї речі або особи шляхом проведення рукою або іншим там спеціально пристосованим для цього предметом по поверхні убрання особи. Часто під час такої перевірки виявляються різні заборонені речі. Це можуть бути наркотичні речовини, речовини обмежені в обігу, зброя і так далі. Ну, реально це буває часто. Часто після зупинки патрульні можуть провести поверхневий огляд і автомобіля. Особа, водій транспортного засобу, після зупинки працівником поліції зобов'язаний відкрити багажне відділення, показати, що в ньому знаходиться. Якщо існує підстава вважати, що у транспортному засобі може бути речі заборонені в обігу, або у транспортному засобі знаходиться порушник, або особа, яку обмежили, волю якої обмежили. Тоді в такому випадку проводиться поверхнева перевірка. Варто пам'ятати, що ви самостійно на вимогу патрульного відкриваєте багажник, салон, бардачок або сумку, чи показуєте йому вміст кишень. Після чого поліцейський тільки візуально оглядає виявлені речі. У цьому і полягає основна відмінність від процедури обшуку чи особистого огляду. Водій сам повинен показати вміст там багажника, бардачка, відкрити, дати можливість оглянути салон. Тобто поліцейський може просвітити фонариком і подивитися, що знаходиться в транспортному засобі, візуально. Тобто проникати в транспортний засіб фактично поліцейський не може. Ну, якщо під час такого огляду буде виявлено вже предмети заборонені, наприклад, там схожі на зброю чи на наркотичні речовини, в такому випадку на місце події викликається слідчо-оперативна група і дані предмети вилучаються і відправляються на експертизу для з'ясування, чи є це дійсно забороненим предметом чи ні. Стосовно місця перебування поліцейського під час проведення поверхневої перевірки, то стаття 30 Конституції передбачає можливість проникнення до житла та іншого володіння особи з метою проведення огляду лише за умотивованим рішенням суду. Тому поліцейський у жодному разі не має права перебувати всередині вашого автомобіля. Винятком може бути лише необхідність термінового рятування життя людини чи її майна, або переслідування особи, яка підозрюється у вчиненні злочину. Йдеться у повідомленні.